Віктор Литовченко присвятив роботі в ArcelorMittal Кривий Ріг без перебільшення усе своє життя. Розпочинаючи з помічника машиніста, він керує локомотивами вже більше 4 десятиліть. Студентом в 75-му році, а закінчив із 77-го року по цей час. Один запис в трудовій книжці, я думаю, він і буде, так і далі буде. Оце, щоб ви розуміли, перший список рахується рік за два. Так що стажа виходить більше, ніж прожив на Білому світі. Саме головне – це вдома, коли тебе ждуть нормальні умови вдома, а для цього є кохана дружина, діти, онуки. Це саме головне в нашій професії. Стабільність – це кредо Віктора Володимировича. З повних 44 років, які пропрацював на промисловому гіганті, він 43 живе у шлюбі зі своєю коханою дружиною Ніною. Мій чоловік – честь і гордість нашої родини. Це я говорю з повною відповідальністю. У нас троє синів, троє внуків, все в нас добре. Разом навчалися в технікумі тільки на різних спеціальностях. А потім друзі вирішили, що нас треба познайомити. Він якийсь був особливий. Він не по роках був мудрий. У мене були раніше хлопці, ну вони якось на мене не справляли враження. А я хотіла надійного, мужнього і відповідального. Цього дня вони у традиціях найвідоміших закордонних кінофестивалів червоною доріжкою крізь коридор пошани крокують до церемоніальної зали. Навкруги, замість голівудських селебріті, справжні зірки металургійної та гірничо-видобувної промисловості нашого міста, які долучилися до головної події року своєї галузі. Вручення премії, честь та гордість ArcelorMittal Кривий Ріг з нагоди Дня металурга та гірника. Серед запрошених – номінант премії за майстерність і втілення новаторських ідей в драматургію ефективних продажів, менеджер з технічної підтримки продажів Сергій Мілько. У цей день пан Сергій доречно нагадує, що сучасний світ у прямому сенсі тримається саме на металі. Метал навколо нас, все, що нас оточує, зроблено з металу, від маленького гвинтика до космічних кораблів, все, що в нашому кожному вікні, все, що в наші комп'ютери, на чому стоять наші будинки, наша взагалі економіка, логістика, кораблі, потяги, все це зроблено з металу, і ми є тими, хто насправді відкриває двері в майбутнє для кожної економіки, для кожної галузі в світі. Своїх колег зі святом привітала, напевно, найпозитивніша спеціалістка управління контролю та ревізії Наталя Крамаренко, яку визнали найкращою у номінації за особливу увагу до спеціальних ефектів в індустрії безпеки. Це професія мужественних людей, які кожен рік приносять лепту в будівництво нашої країни, розвиття нашої країни. Тому я всіх хочу поздравити, пожелати мирного неба, крепкого здоров'я, успіхів і за кращими традиціями Оскару на великому екрані продемонстрували 4 короткометражні стрічки. Справжні, зворушливі та героїчні історії про 4 зірок вечора. Працівників ArcelorMittal – Олега Щербука, кранівницю Ірину Максимчук, машиніста шихтоподачі Євгена Тірьохіна та машиніста-дистрибутора Павла Канзичакова. А в перервах між кінопоказами найкращих з найкращих нагороджували преміями «Честь і гордість ArcelorMittal Кривий Ріг». Таких було аж 24. Зокрема, Віктор Литовченко отримав відзнаку у номінації за чоловічу роль першого плану у підкоренні залізничних колій. Пунктуальний і цілеспрямований. Ніколи не відмовив колегам у вирішенні складних технічних завдань. В цьому йому стає у пригоді аналітичний склад розуму і висока інженерна кмітливість. Любить роботу і пишається своєю професією. А ми пишаємося. Привітання причетних до цього свята дісталося і від головного режисера усього дійства, генерального директора ArcelorMittal Кривий Ріг Мауро Лонгобардо.
Це дуже гарний день. І що мені особливо подобається у ньому, так це те, що на цьому святі ми акцентували увагу саме на наших людях. Це день, коли ми відзначаємо їхні досягнення. Тому ми дуже щасливі бути тут. Тому що ми дали відчути людям, що вони досягають успіхів. Вітаю усіх зі святом металургів та гірників. Тож, таким чином, кожного року промисловий гігант віддячує усім, хто веде його до процвітання, оновлення та позитивних змін. А разом із тим і наш рідний Кривий Ріг.